Майже місяць минув від дня обстрілу Чорткова російськими військами. Жителі пошкоджених будинків збирають гроші на відновлення помешкань. У Копичанецькій громаді перейменовують вулиці та зносять пам'ятники. Тернопільський художник Євген Удін віддав свої картини на аукціон. Так долучився до збору грошей на амуніцію для добровольців. Це будинок у Чорткові, поблизу якого майже місяць тому влучила російська ракета. Саме його найбільше пошкодило вибуховою хвилею. Галина Мотуз показує свою квартиру після обстрілу. Каже, у той день її з сім'єю вдома не було. На цім ліжку були уламки ракети і чехол від ракети. То було страшне. Як вони були? Ми втратили все. Ми втратили квартиру, але ми не втратили життя. Такий вигляд квартира мала до російського обстрілу. Жінка каже, майже 6 років мешкала тут разом з чоловіком, дітьми та внуками. Розповідає, отримала матеріальну допомогу з бюджету громади. Це 1000 гривень за квадратний метр квартири. Але нам треба відбудувати будинок, а відбудувати будинок тут треба мільйони. Тут мільйони треба. Ну і люди всі, жильці цього будинку не в силі так, щоб відремонтувати цей будинок. Ну і нема на що чекати, бо от зима буде йти. Всі мешканці будинку переїхали до родичів і друзів, розповідає голова ОСББ Володимир Капкан. Ключі від квартир люди залишають чоловікові, щоб у разі приїзду експертів він міг провести їх до помешкання. Чоловік показує одну з пошкоджених квартир. В цій квартирі жила сім'я з маленькою дитиною, однорічна дитина. Ну, Бог допоміг, що свята, і на свята вони поїхали якраз до батьків в село. Ліжечко тут стояло, то воно було повністю засипано. Ну і їхнє ліжко теж, все падало, зверху падало. Ви самі можете побачити, вам видно навіть небо. Скільки грошей треба, щоб відновити будинок і чи можливо його відремонтувати, поки що невідомо, бо експерти своїх висновків ще не дали, розповідає Володимир Капкан. По попередніх даних, то вони сказали, що перший, другий, третій поверх притягнути, а четвертий, п'ятий ніби розібрати і перемурувати. Але також вони ще дивляться на мітки, як веде себе ця стіна, чи вона відходить, чи не відходить. Кажуть, що вже цього тижня має бути заключення, і після того можуть робити проєкт. І якщо вже буде у нас проєкт, то ми можемо виконувати якісь роботи. У будинку навпроти почали перекривати дах. Гроші на це збирали самі мешканці. З кожної з 13 квартир по 1000 доларів, розповідає сім'я Іваськів. Непонятно, що буде вхідними дверима і загальними вікнами в під'їзді. Якщо то на них треба буде теж скидатися. Ми з ремонтом нічого не робимо, поки що заказали вікна, зробимо вікна і все, так все і буде стояти. Ми збитки не підраховували, але зруйновано все, треба буде все переробляти. У день обстрілу подружжя з сином були вдома. Денис пригадує той вечір. Ти що, ти лежав на ліжку, тата кинув на землю, так? Так. А тоді що? І потім ми разом всі тікали. І потім поїхали до бабки. Мешканцям будинку, який найбільше пошкодило під час вибуху, виділили гроші з бюджету Чорськівської громади. Це 720 тисяч гривень, які розділять між власниками 9 квартир, розповідає голова Чорськівської громади Володимир Шматько. За його словами, окрім цього будинку, значних руйнувань зазнали ще 3. Також по програмі підтримки ОСББ ми підтримуємо ці 4 будинки і компенсуємо їм кошти на заміну вікон і дверей по судових клітках. Мешканці цих 4 будинків також отримають гроші від благодійних фондів. Один із таких – фонд Марії Горбаль. Там на рахунку 350 тисяч гривень, каже Володимир Шматько. Ми тут на загальних зборах 2 ОСББ, це 4 будинки, але 2 ОСББ. Ми з людьми говорили про те, що пропорційно ці кошти вони собі розподілять між ступенем руйнувань будинків. Нагадаю, російські війська обстріляли Чортків 11 червня близько 22 години. У місто прилетіли 4 ракети. Вибухами пошкодило понад 400 квартир. Також травмувалися 30 людей. У всіх були легкі та середні травми. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Арешт на майно волонтерів-братів козаків, яке хотіли передати на потреби армії, не зняли. Відтак віддати його Збройним силам не зможуть. Таке рішення прийняв сьогодні Тернопільський міськрайонний суд. Суддя Сергій Кунцюн не задовольнив клопотання прокурора Віктора Жванецького про скасування арешту на майно, яке вилучили у волонтерів. Це 8 автомобілів і понад 4 мільйони гривень, розповів прокурор. За його словами, їх вилучили рішенням Ради оборони області від 16 травня цього року. Тоді ж прийняли рішення передати це майно на потреби армії. На виконання вимог закону про примусове відчуження типу майна, ми відповідно звернулися з клопотанням про скасування арешту і щодо подальшого його передачі Збройним силам України. 8 автомобілів, дрони, тепловізори,
і відповідно грошові кошти, які були отримані як благодійні пожертви підозрюваними. Орієнтовно там було більше 4 мільйонів гривень. За словами прокурора, рішення про відчуження майна Рада оборони області прийняла обґрунтовано. Вони приймають рішення про відчуження для забезпечення потреб Збройних сил. Тому фактично, якщо є потреба військовий час, він завжди передбачено тим же законом, що обмежуються права тих же громадян, в тому числі щодо відчуження, тимчасового відчуження, як або з попереднім, або з наступним відшкодуванням вартості того ж майна. В разі визнання особи невинуватою, то по-подальшому, відповідно, держава за кошти державного бюджету компенсовує те майно, яке було і вартості. Адвоката підозрюваних просили суд відхилити клопотання прокурора. За словами одного з них, Олега Зражевського, робити щось з майном, яке вилучили у підозрюваних, можна лише після винесення вироку, оскільки воно є речовими доказами в справі. Сторона обвинувачення фактично до винесення вироку, а чинне законодавство передбачає, що розпорядження речовими доказами, всі ці речі, які пропонуються передати на потреби Збройних сил, має право робити лише суд при постановленні вироку. Вирок – це підсумковий документ розгляду справи в суді. Нагадаю, чоловіків затримали 11 травня. За час війни їм вдалося привласнити декілька мільйонів гривень, розповів заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич. За його словами, під час обшуків у волонтерів знайшли декілька позашляховиків, дрони та бронежилети. Чоловікам загрожує позбавлення волі до 7 років. Також їм визначили розмір застав – понад 1 мільйон гривень для кожного. На минулому судовому засіданні, яке відбулося 5 липня, Іванові та Андрієві козакам продовжили термін тримання під вартою ще на 2 місяці. У Копичинцях перейменовують вулицю Петра Чайковського, названу на честь російського композитора. За словами члена комісії з перейменування Романа Островського, більшість місцевих жителів підтримали цю ідею. Вирішили все ж таки перейменувати просто у родину Елеєвих. Родина Елеєвих – це була дуже цікава історія їхня. Я тільки фрагмент покажу, один фрагмент. Кость Елеєв, який жив тут в Копичинцях. Будував тут багато будинків, в тому числі народний дім збудований за його цього. І коли він виїжджав в Америку, ті тяжкі часи 20-ті роки, він побудував капличку. Назви вулиць радянського походження є і в селах Копичинецької громади, каже Роман Островський. На Котівці була вулиця колгоспна, її захотіли перейменувати у вулицю Садову, це в нашій громаді. Ну, наприклад, в Яблонові. Також вулиця Чайковського, значить, вони ще вирішують, яку назву перейменувати місцевих. Так само в Тудорові була вулиця колгоспна, її перейменовують. Люди, з якими ми поспілкувалися, ініціативу коментують так. Чайковський теж був світового слави композитор. Чайковського? Я думаю, що Чайковський то він як був Чайковський, так лишився Чайковський. Тобто, так що... Так, звичайно. Це взагалі не то, що відомі, а найдуже відомий. Багато на його творчості виросло, поколінь навіть. Варто перейменувати. Тому що ми маємо своїх героїв і ми маємо їх пам'ятати. Інспектор відділу освіти Копичинецької міської ради Віктор Урбанський розповідає, окрім перейменування назв вулиць, планують демонтувати радянські пам'ятники. У цвинтарі пам'ятник радянському солдату і в одному селі ще в нас залишилися пам'ятник також радянському солдату і двом піонерам. І також більшість громади, майже абсолютно більшістю проголосували, щоб їх демонтувати. Віктор Урбанський каже, через тиждень заплановані засідання виконкому та сесія міської ради, на якій приймуть остаточне рішення. Людмила Путькалець, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. Дві картини із серії «Тернопіль. Місто, що надихає» передав тернопільський художник-графік Євген Удін добровольчому українському корпусу Тернопільщини. Ці полотна планують продати на аукціоні. Художник розповідає, картини написав у минулому столітті. Я малював якраз перед грозою. Вдалося мені так намалювати ті облака, такі грозові, такі тривожні. Мені здається, вона відповідає зараз тому стану Тернополя, який є. Хоч робота зроблена 1998 році. І другу роботу, таку пізнаваємою для всіх тернополян, то наша театральна площа. То є фрагмент нашого драмтеатру. Ці ялинки, цікавий дуже ліхтар, такий 50-х років, який якраз будувалося.
Також Євген Удін передав на аукціон картину учениці, яка зараз перебуває за межами України. У студентки вже третього курсу Галицького коледжу Аліни Ющишини. Вона зараз з мамою в Німеччині. Ту роботу якраз я вчив її акварелі, і вона зробила цю роботу. Картини, які передав Євген Удін, одні з перших лотів, які вдалося зібрати на аукціон, розповідає керівник обласного штабу «Правий сектор» Володимир Мричко. За його словами, за виручені від продажу гроші закуплять необхідне спорядження для добровольців. Створюються аукціони для того, щоб вилучити гроші, бо тому що люди вже виснажились якби фінансовою підтримкою як такою. І ми змушені створювати щось наподобі аукціонів, щоб долучити і місцевих підприємців, так і, можливо, діаспору за кордоном також будемо долучати до аукціонів онлайн. Я думаю, що результат буде хороший. Точної дати проведення аукціону організатори наразі не знають. Про неї повідомлять пізніше, каже Володимир Мричко. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У жителя Білецької громади поліцейські вилучили зброю. Про це повідомив слідчий Тернопільського районного управління поліції Віталій Кицун. За його словами, зброю та набої чоловік зберігав у своєму будинку. До Тернопільського районного управління поліції надійшла інформація про те, що житель одного з сіл Тернопільського району за місцем свого проживання незаконно, без передбаченого законом дозволу, зберігає вогнепальну зброю та боєприпаси. Під час обшуку в чоловіка знайшли рушницю без маркування, ствол, затвори, різні патрони, два пакети та дві пластикових ємкості з порохом. Також знайшли гладкоствольну рушницю, яка, за словами чоловіка, належить його синові. Документів на зброю чоловік не надав, каже Віталій Кицун. За його словами, підозрюваному інкримінують незаконне поводження зі зброєю. По даному факту відкрито кримінальне провадження, передбачено частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За вказане кримінальне правопорушення санкцією статті передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 7 років. Українські актори розпочали аукціон, щоб зібрати гроші на 5 автомобілів швидкої допомоги. Один із учасників аукціону – Ярослав Безкоровайний, який зараз живе у Бережанах. Актор відомий роллю Василя у телесеріалі «Спіймати Кайдаша». На аукціон він виставляє картину Олега Шупляка. «Ектлос» – це такий, на мою думку, прекрасний проєкт, який об'єднав усіх акторів України для дуже потужної і корисної цілі. Ми плануємо зібрати кошти на придбання 5 карет швидкої допомоги. Ну, сума не маленька. Це, звичайно, не збір притули на Байрактари народні, але теж не доволі немала сума – 50 тисяч євро. От, на даний момент ми вже зібрали більше, ніж на половину однієї карети швидкої допомоги. Картина називається «ДНК». Ярослав каже, художник особисто подарував йому цю роботу. Лот актора складатиметься із двох частин. Другу Ярослав поки не розкриває. Каже, вона також пов'язана із картиною Олега Шупляка. Окрім участі в аукціоні, Ярослав Безкоровайний волонтерить разом із дружиною. Коли розпочалась повномасштабна війна, вони переїхали до Бережан із Дніпра. Чоловік звідси родом. Десь 26 лютого ми приїхали сюди. І зрозуміли, що потрібно робити те, що ми можемо робити тут. А перше, що спало на думку, це волонтерство. І допомагали, чим могли. Збирали продукти, відправляли на передову, збирали медикаменти, відправляли. Це і логістика, і перевозки туди-сюди, і переганяли якісь машини, допомагали людям із, там, з ночлігом, які їхали, переганяли машини. Подружжя також збирає гроші на амуніцію і тепловізори для військових. Дякуючи людям, яким не начхати на цю війну і не начхати на допомогу українським солдатам, ми зібрали на повноцінний тепловізор, який вже на передовій, і, як сказали нам військові, який вже допоміг знайти не одного москалика. Зібрали десь і на другий тепловізор частково, але цей тепловізор нам теж допомогли купити. Він же теж на передовій допомагає хлопцям. Ярослав теж збирається йти до війська. Каже, готовий захищати Україну, чекає тільки наказу. Вже отримав поїздку, прийшов медичну комісію і чекаю зараз дзвіночка від нашого військомату. Соломія Строз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Підходьте, будь ласка, дітки збирають гроші на ЗСУ, самі готували печиво, кекси, галеретки. Всі кошти переведуть на потреби нашої армії. На їхньому столі лимонад, желейний десерт, печиво та кекси. Усе це діти разом з батьками готували самостійно. Домашні солодощі вирішили продавати перехожим, а отримані від продажу гроші віддати на потреби армії. Ідею подала 11-річна тернополянка Христина Венгринович. Я багато в інтернеті подивилась такої інформації, що багато дітей продають напої, іграшки свої і допомагають так ЗСУ. Я так вирішила, що хочу так само зробити, і ось сьогодні ми тут. Дівчина каже, організувати ярмарок їй допомогла мама – Любов Венгринович. Жінка розповідає, їхні родичі теж зараз захищають Україну. Я підтримую це і завжди буду рада допомогти, тому що знаю, зараз нелегкий час, гинуть люди, гинуть батьки, сини. І ще невідомо, чим все закінчиться. Хотілося б якоюсь маленькою частиною допомогти і підтримати тим, хто зараз дійсно в нелегких таких боях. Я сама дійсно сама пекла печиво. Я її навчила, вона в мене кулінарка з дитинства. Ось вона завжди любить допомагати мені. Я хотіла, щоб це було, власне, руками її. Шестирічний Марко Лещишин мешкає у тому ж будинку, що й Христина. Разом з мамою він теж долучився до ярмарку. Щоб допомагати нашій армії. За годину діти продали півсотні кексів і коробку печива. Ціна була довільною. Також люди купували лимонад і желе. Вони допомагають ЗСУ, це дуже надихає. І хочеться допомогти також їм і нашим Збройним силам, щоб скоріше перемога була. За два дні діти зібрали майже 6 тисяч гривень. Кажуть, ярмаркуватимуть на потреби армії ще. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ірина Гладунсько-Пиченець малює картини кавою. Дівчина каже, таким видом мистецтва почала займатися 4 роки тому. Все починається з кави. І в мене почалося таке саме спілкування з якимось моїм внутрішнім світом. Через каву. Найперше з моїх робіт з'явилася ця пташка. Просто так, невимушено, хляпнула кава, з тих бризків вийшла така пташка. Ірина зобразила кавою будинок дитячої і юнацької творчості, в якому працює. Також дівчина декорує різними відтінками кави печиво. Каже, для створення картини потрібні вода, кава та натхнення. Ми не малюємо кольором, ми малюємо відтінками. Бо кава – це не просто напій. Малювання в мене в крові, то по генетиці передалося від мого батька. І так я продовжую його працю, яку він не зміг продовжити. Дівчина вчить малювати кавою дітей, а також проводить майстер-класи для дорослих. Я побачила в ній дуже великий потенціал в роботі. Молода, амбіційна, перспективна і дуже талановита молода художниця. Вона завжди йшла на контакт в плані того, що треба працювати якось нетрадиційно. Чим більше нетрадиційних ноток в роботі, тим краще дітей можна зацікавити до роботи. І вона використовувала дуже будь-який підручний матеріал, вона з нього могла зробити щось цікаве для малюнку. Ірина Гладун каже, кавою можна створювати різні сюжети, оскільки напій дає відтінки від світло-жовтого до темно-коричневого. Дівчина мріє представити свої роботи на міжнародній виставці. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Відтепер аераційний фонтан, що у парку Тараса Шевченка в Тернополі, вмикатимуть раніше. Зокрема, в теплу та безвітряну погоду водограї на набережній Тернопільського ставу та поруч з острівцем Чайка працюватимуть з 9-ї години, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Роботу аераційного фонтану продовжили, зважаючи на його екологічну функцію влітку, каже речниця. За її словами, аерація збагачуватиме воду киснем, це зупинятиме процес цвітіння води та рятуватиме риб. Нагадаю, 3 липня у водоймі поблизу острівка Чайка загинули декілька тисяч риб. Як розповів начальник відділу іхтіології обласного агентства рибного господарства Сергій Сенек, риба загинула через нестачу кисню у воді.